Доброго дня. Я вас просто попереджую по поводу того, що ви повинні бути закриті. Тут є 17 березня, ви повинні вже бути закриті. Отримали попередження від муніципальної влади про те, що наш такий магазин, як наш, на даний момент має бути зачинений. Я рахую, що це правильно, і зараз доведемо до нашого керівництва і зачиняємося. Інспектор Хмельницького комунального підприємства, муніципальна дружина Максим Муса каже, роботу розпочали з 8 години ранку. Ми здійснюємо сьогоднішню перевірку торгових центрів, торгівельно-розважальних центрів, також суб'єктів господарювання, які здійснюють саме, де є велике скупчення людей, тобто це кафе, ресторани і інші, скажімо так, заклади будівельні і подібне. Максим Гусак додає, сьогодні не усі магазини пішли на карантин. Деякі зачинялися лише після того, як їх навідали представники дружини. На сьогоднішній день багато були закритих закладів. Були і заклади, які сьогодні були відкриті. Ми сьогодні до них приходили, роз'яснювали їм постанову Кабінету міністрів України, розказували їм, що вони повинні бути закриті, тому що в 00 годин 01 хвилини 17 березня вони повинні бути закриті до карантину до 3 квітня. Максим Гусак додає, хмельничани до таких вимушених мір ставляться з розумінням. А до карантину, треба так треба. Нічого тут такого жорсткого не бачу. Нічого тут такого не бачу жорсткого абсолютно. Це нормально, кругом так. Чому в нас так не повинно бути? Згідно постанови Кабміну, порушників карантину буде штрафувати, говорить інспектор муніципальної дружини Максим Гусак. Поки, каже, проводять роз'яснювальну роботу. З сьогоднішнього дня і завтрашнього ми все ж таки здійснюємо більш інформативну роботу, все ж таки забезпечуємо для того, щоб всі власники, як і юридичні, так і фізичні особи, знали про те, що в нас є постанова, що повинно воно бути закритими. Нагадаю, згідно постанови Кабінету міністрів України із 17 березня в Україні, аби не поширювався коронавірус, заборонено проведення масових заходів за участі понад 10 осіб та роботу з акцій громадського харчування, торгових центрів та інших громадських місць. Андрій Гюмений, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.